попри всі тривоги, попри відсутність світла і так далі, ми щопонеділка спілкуємося з вами про інформаційну гігієну. Я рада вітати тих, хто зараз має можливість до нас доєднатися, а хто не має, може з нас завжди подивитися у записі. Сьогодні в нас мега цікава розмова і якраз ми почнемо з актуальної теми масових ракетних ударів, які зараз йдуть по Україні. Чудова розмова в нас сьогодні з Катериною Гольцберг. Це психологиня, людина, яка дуже фахово займається цим багато років. Зараз є президенткою професійної асоціації дитячих аналітичних психологів і взагалі спеціалізується на дитячій сімейній психології. Але Катерина багато говорить і про дорослих психологію. Сьогодні ми про це будемо так само багато спілкуватися. Я, власне, традиційно перед початком подякую всім нашим партнерам. Це і посольство Сполучених Штатів в Україні, завдяки якому ми сьогодні спілкуємося, і Українські бібліотечні асоціації, і Едкемпу, і платформі «Аналізуй». Це наші чудові партнери. І традиційно скажу, що кожен з вас, хто зараз з нами в онлайні на одній з цих платформ, може ставити запитання. Ось, і чи по ходу розмови, чи, власне, в кінці я їх буду ставити Катерині. Так, ну що, почнемо? І почнемо спочатку з того стану, в якому ми сьогодні всі знаходимося. Власне, питання номер один. Ми пройдемося по тій інформаційній атаці, яка сьогодні достатньо масово супроводжує ракетну атаку. Не новина, так відбувається постійно, але сьогодні такий цікавий феномен, що б'ють якраз в одну точку і б'ють якраз в ось цю масовість. Таке враження, що в них, на щастя, ракет стало менше, і вони вирішили це доповнити віртуальною реальністю. Давай обговоримо перший етап, який ми побачили, це те, що всі російські, проросійські і не тільки пабліки почали говорити, що на нас летить 100 ракет, як сказав Марков, прості господі, 100 ракет з гуманітарною целлю. Як це діє на людей, як ми сприймаємо таку інформацію і чи, власне, ось ця регулярність, власне, таких вкидів, а вони дійсно відбуваються регулярно, вони дійсно досягають цілі серед українців. Ну, з огляду, ти все правильно кажеш, що з огляду на те, що в нас є одні ракети, які реально летять, а інші ракети уявні в нашій голові, а наша психіка вже налаштована на певний, ну, сприйняття цього як реального, звичайно, це, ну, діє на нас. І, ну, ми можемо уявити, що це дійсно багато ракет. При тому, що це саме як в тій притчі «Вовки-вовки», коли весь час певні наративи оголошуються, а потім виявляється, що є, ну, спроба ці вже нароблені наративи використати з певними цілями. Тому ми розуміємо, що все, що відбувається в інформаційному просторі, має більш далеку ціль. Більш далеку ціль. Ти правильно кажеш, якщо ракети закінчуються, то можна створити, ну, жахливе якесь становище, коли психіка людини, ну, дійсно сприймає, ну, будь-що як оцю ракету. І, звичайно, це не покращує наше сприйняття. І можна навіть уявити, що перша дія будь-якої людини, яка хоче нас попередити, вона хороша. Тобто, дійсно, я вважаю, що йти в укриття обов'язково, що треба берегтися, що треба створювати, ну, безпечні місця, що ми маємо дбати про себе самостійно, не тільки через те, що нам говорять інші, що це має бути нашим власним переконанням. Але ми розуміємо, якщо ця ціль первинна хороша, що нас попереджають, то наступна ціль може бути досить нехороша. Тобто вона може бути такою, яка створює передумови для того, щоб надалі та сама ситуація могла, ну, як тригер спрацьовувати. Тобто це закладається така в психіку
міна, яка сповільненої дії, яка потім розривається через те, що в нас вже є ну, певна, по-перше, певна інформація, по-друге, який страх, який вже відбувся. І мені здається, що це вже ну, якась третя стадія. Ми вже не в першому такому, не перша ця інтеракція. Нас до цього готували. Ось мені що здається, що коли були дуже масовані атаки, це нас готували до сьогодні. Розумієш, от мені здається, що це саме вже відлуння певне. І тоді, звичайно, ми сприймаємо цю атаку як ту, яка була. І, звичайно, реагуємо соматично, психологічно так само. А ось це продовження, яке в нас так само сьогодні дуже масово шириться, воно і раніше було, але сьогодні якийсь особливий, знову ж таки, масовий прояв, це коли нас буквально в онлайн-режимі інформують про те різні телеграм-канали із різною точністю, коли в яке місто прилетить ракета. Тобто, умовно, так, пішли пуски, так, в такий-то напрямок, так, там, Київ в укриття, там, чи Ужгород в укриття, умовно, зараз я всі міста називаю умовно, ось це послуга нам, як це на нашу психіку взагалі працює, працюють такі попередження? Єдина, ну, важлива річ, яку ми маємо все одно дбати, ми дбаємо про свою безпеку. Якщо є ризик, ми все одно маємо відреагувати. Інше питання – знов таки, що людина хоче? Ну, ти ж сама кажеш, потім є якась реклама через те, що підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі. Тобто ми маємо розуміти, що є якась річ, яку ми не помічаємо. Не помічаємо через тривогу. Коли людина в тривозі, вона втрачає певні когнітивні здібності, і люди на це жаліються. Іноді втрачає навіть пам'ять. Я бачу, що дуже багато про це, навіть дуже відверто люди пишуть і в Фейсбуці, на своїх сторінках, не соромлячись таких речей. І ось нас позбавляють наших певних когнітивних здібностей. Навіщо це вже робиться? Можливо, в цьому є якась інша ціль. Коли людина позбавлена оцієї пам'яті, вона може бути більш сприйнятна до впливу, до якихось інших залякувань. Ну, можливо, що ще буде зараз. Ми ну, можемо очікувати якоїсь ще інформаційної етапи. Тому що це, на мій погляд, це лише тло. Тло, на якому буде що ще ґрунтуватися. Але коли ти відключаєш свою ну, думалку, вибачте, то, звичайно, на цьому тлі можна що завгодно накласти певними пазлами, які ну, вигідні тій стороні, яка це робить. Ось що мені здається можливе. І ми не маємо виключати цю імовірність. Особливо, коли за цим ну, є якась фраза на кшталт там, підписуйтесь, купуйте, робіть щось. Те, що у тебе не було потреби робити, а тебе до цього примушуйтесь. Ну, примушують. Оце є проблема. І тут у нас вже вимальовується тло, тому що зараз вже починають поширювати інформацію, що там вже пуски ядерних ракет і так далі. І це з'являється в якомусь там пабліки noname.com, умовно кажучи. І я от коли таке бачу, в мене от запитання одне. Хто в це взагалі може повірити? Я от наївно кожного разу, коли це бачу, кожного разу задаю собі за це запитання, тому що ну там розвідки про це не кажуть, ніхто про це не попереджає. Але там оце опубліковано в якомусь ноунеймі, і там купа вже репостів і так далі, і дивишся, що це не тільки боти розганяють, і люди на це реагують. От ядерна загроза, випуск ядерних ракет потенційний, так, тло, про яке ти кажеш, але як людина може в це повірити, чому вона там не йде, не перевіряє, чи, можливо, йде і перевіряє цю інформацію? Такі операції вони ну, мають? Це ж я кажу, у нас в цей момент ми втрачаємо певну логіку. Ми втрачаємо
можливість нашого неокортексу сприймати інформацію прогнозовано. Тобто прогностична функція на певний час відключається. І ось коли вона відключилась, ти можеш купити, знаєш, це досить схоже, коли ти щось бачиш в інтернеті привабливе і дуже хочеш це купити. І тут тричі намагаєшся оплатити, і картка не спрацьовує. І потім ти розумієш, о, не спрацювала тричі, і ти, знаєш, як вийшла з якогось анабіозу, думаєш, а взагалі навіщо я це купувала? Добре, що картка не спрацювала. Ось приблизно так само. Але ти не розумієш, чому ти це робила тричі, намагаючись проплатити якусь фігню, яка тобі зовсім не була потрібна. Оцей стан і є от той стан, ну, тривоги, через який ти щось робиш. Це як компульсивний розлад. Ти намагаєшся цю тривогу задавити якоюсь дією. І тобі зразу пропонують цю дію. Підписуйся. Повітряної тривоги. А ось і відбій повітряної тривоги. Повітряної тривоги. Бачиш, як своєчасно. Чудова новина. Тобто, про що ми кажемо? Про те, що на тлі цього створюється наша потреба. Звичайно, тут і реклама будь-яка зайде, і що завгодно, і те купуйте, і генератори купуйте за завищеними цінами. Ну, мені здається, що тут дуже багато працюють певні маркетологи, які оце нам просувають. Тому, ну, звичайно, є вигода у когось з цього. І якщо ми дізнаємося, хто є цей вигаданабувач, от тоді в нас буде розуміння, куди не треба бігти. Тут у нас вигодонабувачів ще аж два. Тобто ворог традиційної Росії у всіх його проявах і власники анонімних телеграм-каналів, які потім за це тисячі доларів беруть за розміщення інших маніпулятивних матеріалів. Тому, користуючись моментом, я просто хочу сказати, що, власне, коли ви підписуєтеся на анонімні телеграм-канали, ви отримуєте не інформацію, а дезінформацію. Я от зараз закінчу зі своїм першим блоком запитань, ось який стався форс-мажорно через масові ракетні удари, і перейду до запитань, які підготувала Ірина Славінська, це наша модераторка, інтерв'юєрка в цій серії зустрічі, але зараз в цій ситуації, в якій в нас зараз є, в неї немає інтернету, тому, але в мене є її запитання. Ось, тому я буду просто їх озвучувати Катерині і почну з першого. Це стосовно того, чи коли ти вперше усвідомлено почала читати, дивитися, слухати медіа, і коли вперше помітила, що там є неправда, яку туди свідомо помістили. От, пригадай, будь ласка, цей свій досвід, як ти його взагалі ідентифікуєш і що цікавого з цього пам'ятаєш? Ти знаєш, я дуже з раннього віку, ну, так сталося, залишалася вдома. Одна мама працювала, я приходила зі школи, а потім я була на другій зміні в школі, тобто зранку я була вдома. І я, ну, моїм супутником було радіо. Радіо, які там три канали, я завжди його слухала. Ну, була така у мами, ну, потреба, щоб воно майже завжди було увімкнене. І просиналися ми не по будильнику, а з радіо. І так це було, ну, традицією нашої родини. І потім я помітила, що я дивлюся оце чи слухаю радіо. А у мене є там дядько, який слухає ще якесь радіо. Ламповий такий приймач. Я, ну, поцікавилась, чому взагалі людина слухає якийсь ламповий приймач і що він там слухає. Ну, невже не вистачає того трьохпрограмного радіо, яке існує в кожній хаті. І він мені пояснив, що, ну, не все, що каже оте твоє трьохпрограмне радіо, є істиною. І тоді я дійсно замислилась, ну, навіщо це слухати якісь там американські служби, і почала цікавитися. І тоді зрозуміла, що є певна брехня, що є речі, які я дізнаюся. Наприклад, у мене були і є зараз родичі в Америці, які мені
ну, повідомляли теж якусь інакшу інформацію. Тоді зрозуміло, що інформацію треба перевіряти, і навіть ту із лампового приймача також, тому що ну, у кожного є свої задачі. В мій час були взагалі жахливі політінформації, де важливо було щось розповідати, там вирізки з газет, то це вже жах був. Але я зрозуміла, що теж, я дуже швидко зрозуміла, що цінується якась дуже виключна однобока інформація, ну і щоб ну, люди були задоволені, її можна просто повідомити. Але ну, жодного разу я ну, не довіряла тій інформації. Хоча, я чесно скажу, газет в нашому домі теж було досить багато. Тому ну, будемо говорити, що, можливо, це було дуже рано, як для дитини, і навіть це було певним розчаруванням. Але мені здається, що ми маємо і зараз ще більше навчати дітей ну, розрізняти інформацію, що це дуже важливо, і це мають робити і батьки, і вчителі. І навіть я в курсах, де я розповідаю, як зараз з дітьми говорити, я завжди говорю, що найкраще дати можливість дитині здобути інформацію, а не дати їй готову. Тобто готова може бути ну, досить такою односторонньою, а якщо дитина здобуває, вона більш розширено цікавиться. Діти допитливі, їм важливо це знати. І тому я, як дитина, теж була допитлива. Мені мама ніколи не відповідала, наприклад, на питання, що означає це слово. Вона казала, у тебе є словник, он піди, візьми і прочитай. І я їй дуже вдячна, тому що дійсно словник слів іноземного походження був моїм найулюбленішим словником. Тому вважаю, що ну, це важливі речі, які ми маємо проговорювати і зараз з власними дітьми, де інформації просто поступає скрізь, ну, настільки багато, що навіть просто її вислухати немає можливості, а ще й обробити. Тому фільтрація тих джерел інформації є найбільшою, ну, і найважливішою проблемою, ну, не проблемою, це, скоріше, завданням для навчання дітей, щоб вони могли зразу не реагувати на ті джерела, які не є, ну, правдивими. А я от паралельно ти говориш, я тут паралельно намагаюся боротися з джерелом дезінформації, яке нам всипиться в коментарі. Ось і поки що не знаю, як його побороти в онлайн режимі. Тому просто скажу, що не реагуйте, будь ласка, на ті спам повідомлення, які ви можливо бачите в коментарях. А зараз друге запитання від Ірини Славінської, дуже цікаве, яке мене дуже хвилює, це те, що, власне, ми в інформаційному просторі бачимо, на жаль, дуже багато самозванців, і, які називають себе там психологами, терапевтами, і далі там приписують собі ще якісь надзвичайні сили, там психолог-екстрасенс, психолог-таролог і так далі. І цього, звичайно, багато в інформаційному просторі, і, звісно, це дискредитує, ну, не можна дискредитувати професію, зокрема професію психолога. Скажи мені, будь ласка, як ти ставишся взагалі до таких явищ, і чи бачиш ти в цьому загрозу? Чи, можливо, це вже там наше медійне таке викривлення простору, що це дійсно загроза, а насправді там реальні клієнти чи реальні люди, які цим цікавляться, на це не реагують. І якщо ти бачиш в цьому загрозу, то, власне, чи коректуєш ти якось свою поведінку в інформаційному просторі, от стосовно цього явища, можливо, про щось менше пишеш, чи якісь теми взагалі не коментуєш, щоб з ними не асоціюватися. Тому ось таке питання про наболілих. Так, дуже болітання, тому що я дійсно сприймаю ну, цю нездорову конкуренцію не як конкуренцію, а як знецінення професії. Тому що мені якось нарікала одна людина, коли я сказала, є такий
психолог, він не є психологом, це, звичайно, Сатя російський, який каже, що він українського походження, але ну, жахливо себе поводить. Він хейтер, він ну, дуже знецінливо ставиться і до жінок, і до психології. І, ну, це ми не будемо обговорювати саме його персону. Але ось такі люди, і мені казали, що ти, мабуть, заздриш. Ні, я просто не хочу знецінення професії, тому що дійсно ми бачимо, наскільки ну, реально ці люди мають багато переглядів, вони популярні і вони дають можливість ну, людям щось почути, що вони б хотіли почути. І, звичайно, це дає відчуття, що о, він каже саме те, що я й думав, хоча це не говорить, що ці думки є ну, правильними. Тобто, якщо певна кількість людей в чомусь переконана, наприклад, ну, що там якісь люди більш дурніші, чим більш там розумніші, це не говорить, що це так і є. Це говорить, що люди живуть у, скажімо, в забобонах якихось, в якихось речах, які ну, їм нав'язали. І їхні власні батьки, так буває, і оці загальні наративи. Я зараз дуже здивована, наприклад, є один канал, який демонструє фільм про цю, ну, якась там гадалка, сліпа чи щось таке, коли людина там замість доказової медицини пропонує там викатати яйцем чи щось таке. І я вважаю, що те, що взагалі тема такого інтертейменту має бути піднята в суспільстві, що ми маємо розуміти, що ми можемо розглядати, ну, наприклад, звернення до психолога як нормальну ситуацію, коли ми бачимо, що нормальні люди звертаються до психолога, ну, хоча б ті, яких ми бачимо як таких для себе авторитетні, що це є певною нормою в суспільстві. Якщо нормальним вважається звертатися до ворожок чи якихось там чарівниць, то це буде, звичайно, відображено в цьому інтертейменті. Тому я за те, щоб ми просували ідею, ну, скажімо, правильного, такого умовно правильного звернення до психолога, щоб ми розуміли, що психологічна просвіта і психологічна гігієна має бути важливою ознакою і психологічного здоров'я нації. І тоді у нас менше буде з'являтися тих речей, от про які ти кажеш, і тих людей, які, ну, скажімо, агітують за те, що, вибач, але не працює. І людина навіть визнати, що це не працює, не може через те, що вона ну, була, ну, скажімо, в якомусь зараженні цим контентом і ну, визнавати свої помилки нам дуже іноді складно. Тож я про що? Психологічна просвіта, культура звернення до психолога має бути, ну, скажімо, обговорюватися в суспільстві. Тому що ми бачимо, скільки з'являється людей, які не мають ну, навіть звичайної освіти, там 3 місяці якоїсь там якихось курсів, і людина починає думати, що вона вже фахівець і може працювати з досить складними випадками. А зараз через війну людей, які звертаються до психологів, стає все ж таки ну, більше. Ну, через таку потребу. І якщо людина ну, буде непрофесійно працювати, вона може, на жаль, зашкодити, а далі може ну, трапитися ще більше розчарування. Ось я звернувся до психолога, і мені не допомогло. Тому ну, професійна спільнота вже говорить про це. І ну, ти знаєш про те, що ми обговорювали, у нас був круглий стіл з питань етичних, але важливо, щоб і ті, що є
потребителем, тими людьми, які споживають цю інформацію, теж розуміли, що вона не є правильною, корисною. Тоді, як то казали завжди, спрос рождає предложення, і в нас буде цього попиту на таку інформацію буде менше, і, звичайно, тоді вона не буде настільки продаватись легко. Але це через обізнаність. Якщо такої обізнаності немає, звичайно, обдурити людину, що можна там просто намалювати кружечки, і тобі стане легше, буде теж дуже просто. Тому що психологічна робота, вона досить складна. І не тільки для психолога, а і для клієнта. Для того, хто працює. Якщо це занадто просто, то виходить і немає сенсу це робити. Немає. Звичайно, це і робота клієнта в тому числі. Проблема існує досить довго, і вона, мені здається, дуже легко передавалася нам саме з того Запорєбріка, який і створював дуже багато таких певних персон, яким вже яких наслідували і наші персони, і намагалися створити свою іміджеву складову через такі образи, схожі на ті. Тому ми маємо відключитися від тих речей і створювати власний контент, шукати дійсно власних науковців, яких, я бачу, вони є в нас і в психологічній сфері, які будуть надавати досить такі правдиві і релевантні досліди, які ми можемо використовувати як інформацію. Наприклад, зараз один із наративів, який існує, звідки він взявся, не знаю, але що більшість людей будуть мати посттравматичний стресовий розлад, там до 75% називали таку цифру, і це повна дурня. Найбільший відсоток, який поки що за дослідженням можливий, це десь 18%. Найбільший. І це люди, які можуть звернутися до психолога і можуть отримати допомогу. Але от таких масових посттравматичних стресових розладів точно ми не маємо предрікати. Кажуть, то звичайно, то всі попруться і до бабок, і до кого завгодно, хто там викатає яйцем, аби не було цього. Тому все ж таки інформація рулить. Ми говоримо, що якщо ми правдиву інформацію надаємо, то людина вже не буде думати, що вона входить до цих 73%, а все ж таки може досить непогано справлятися з певними речами. Якщо ще звернеться по фахову допомогу, то буде взагалі досить адекватно себе сприймати. І тут треба просто додати, що власне ворог активно використовує психологів ось цих розкручених в інформаційній війні. Вони в тому числі вживлюють ці наративи про 80 чи скільки відсотків посттравматичного і так далі, і так далі. Тому фільтрувати інформацію – це фільтрувати інформацію тут так само. Навіть якщо ви звикли до якогось умовного ютубного чи тіктокного психолога, то дуже треба фільтрувати. Давайте перейдемо до другого важливого аспекту. Це про психологію і війну. Ще одне питання від Ірини Славінської. Тобто зараз нараз виникали дискусії про не дуже етичні дії українських психологів. Як то опублікували там реальні історії клієнтів, були такі прецеденти, недостатньо захищали приватність і могли травмувати широку аудиторію, тобто коли говорили якісь непродумані речі. І таке трапляється і викликає
виникає враження, що люди публікують це заради хайпу, заради, знову ж таки, нарощення аудиторії, ось і шокуючі моменти, і дійсно якісь історії, в яких можна чи розпізнати себе, чи розпізнати когось знайомих і так далі. Як ти оцінюєш такі дії? Ти про це багато говорила, і на круглому столі про це говорила, про який ти згадувала. І як взагалі змінилося твоє усвідомлення роботи психологічної під час війни? Тобто і публічний оцей аспект, і, можливо, в роботі з клієнтами. Тобто що людям потрібно про це розуміти і знати? Ну, тут ми завжди, і на круглому столі ми про це говорили, ми завжди говоримо про одну важливу, ну, скажімо, ціль цієї комунікації. Навіщо ми це робимо? Звичайно, ми, ну, хочемо, щоб люди розуміли, ну, що існує, ну, наприклад, насильство з боку наших ворогів, що є певні речі, які важко переживаються, що є, ну, певні наслідкові речі, які відбуваються в психіці людей, і, ну, що це впливає на нас. Друге, це все ж таки розуміння, що і ці речі ми можемо подолати. От навіщо іноді ми розповідаємо певні, ну, скажімо, історії для того, щоб розуміли люди, що з цим можна впоратися, що це не обов'язково погана якась історія, що іноді це, ну, досить хороша історія подолання якихось речей. Іноді люди від власного імені пишуть, що я ходив, я там звертався до психолога, мені оце допомогло. Тобто є декілька таких важливих речей. Але з огляду на те, що психолог, ну, пов'язаний з конфіденційністю і, ну, етичними нормами зберігати певні відомості в тайні, тобто нам дуже потрібно зрозуміти, де оця грань, за якою ми маємо все ж таки не говорити про це. І ця, ну, цей кордон починається там, де це може впливати на конкретну людину через певний час. Тобто, якщо людина, ну, її можна впізнати за певними ознаками, а людина завжди може навіть сама себе впізнати. Нехай її не впізнає її там оточення, чи хтось не знає, про кого це написано, але якщо ця людина в описі, в цій історії може впізнати себе і, ну, наприклад, переглянувши цей допис чи цю інформацію, якось до себе інакше поставитися, наприклад, сказати, що я неправильно вчинив, ось мене засуджує там психолог чи хтось ще там під дописом з'явиться, от дурний там, наприклад, ну, як у нас зазвичай, як можна було так вчинити, то людина, звичайно, може якось змінити ставлення і до себе, і до свого життя навіть. На жаль, це може призводити і до спроб вкоротити себе життя через такі речі. Тому ми маємо розуміти, якщо те, що ми говоримо, може вплинути на долю людини, на її самосприйняття, на сприйняття, ну, її іншими людьми, на її там кар'єру, на її, ну, будь-які речі, звичайно, ми про це маємо як психологи подбати. І тут навіть скажу, що мені здається, недоречні всі ті, ну, переконання, як кажуть психологи, я запитав у свого клієнта, він дозволив. Такий запит не є можливим, тому що все ж таки клієнт в той час знаходиться в залежному становищі, в певній залежності від психолога. Психолог є авторитетною фігурою зазвичай для клієнта, і якщо він щось запитує, чи можна, ну, зазвичай клієнт відповідає так, навіть якщо він цього не хоче. І використовувати це залежне становище ми не маємо права. Тому викладати, ну, ці історії, ну, я б, можливо, ну, погодила тоді, коли ця історія надихає інших людей, ну, щось робити важливе. Якщо це, ну, якась історія, яка
ну, скоріш створить такий осад, що все погано, ну, я б, можливо, думала про це, те, чи варто цим ділитися і чи вплине це на подальше життя саме тієї особи. Тому тут дуже багато важливих аспектів. І аспект інформаційний, коли важливо все ж таки розповідати про, ну, те, що відбувається. Ну, наприклад, тоді, коли ми говорили про Буч, важливо, щоб ми, ну, говорили про те, що насильство все ж таки відбувалося. Але якщо це все було в таких якихось дуже, ну, неприємних подробицях, ми говоримо про те, що це було, ну, недоречно і неетично. Більш за те, це теж певне, от, як ти кажеш, залякування. Це теж певні ракети. Коли люди вже почали обговорювати, як підготуватися до зґвалтування, мені здається, це було взагалі, ну, поганою, ну, ідеєю. Тому що, ну, виходить, що до нього якось можна було підготуватися, і що ти, якщо ти пережила насильство, ти щось не так підготувалася, чи щось не так зробила, ну, зовсім недоречна ситуація і зовсім не ресурсна для тієї людини. Вона не допомагає їй пережити і вийти з цього стану, якщо це вже сталося, що вона могла щось змінити. Ну, на жаль, в тій ситуації, якщо це сталося, значить, не могла. Так вже відбулося. Тому ми маємо кожен свій крок, який ми робимо в публічному просторі, обов'язково, ну, звіряти з власним маркером, по-перше, моральності, власним етичними і загальними етичними нормами психологічної допомоги, і все ж таки намагатися якнайомога краще зберігати конфіденційність, не викладаючи якісь історії. Я взагалі тобі скажу, що я ніколи не викладала історії, навіть і до війни, ну, цим не користалася. Мені здається, що це неправильно. Я можу іноді говорити, ну, як змінилася моя поведінка, про якісь узагальнені речі. Ну, наприклад, я розумію, що зараз дуже багато є розлучень, і що, ну, ми можемо запобігти цим розлученням, якщо вибудувати правильну, ну, правильно стосунки. І тоді я, попереджаючи своїх, наприклад, читачів про те, що така тенденція існує, можу давати певні узагальнені поради, як цьому запобігти. І тоді це, можливо, буде і корисним, і, можливо, це буде і, скажімо, для когось впізнаваним, але я не пишу про людей. Це впізнаване, тому що, ну, дуже багато історій, ну, схожі, це нормально. І людина може прикласти на себе якусь історію, яка взагалі не про неї. Це ми теж усвідомлюємо. І те саме про дітей. Ми говоримо, що є, наприклад, тенденції, там, діти-переселенці, діти, які, наприклад, покинули країну, діти, які навчаються в двох школах. І таких дуже багато. Звичайно, ми можемо про це говорити для того, щоб допомогти, ну, якимось порадами пережити якусь ситуацію, яка, ну, типовою є. Просто, ну, до більшості вона, ну, прикладається. І тоді ми можемо про це говорити в узагальненому такому вигляді, на, ну, на основі і того досвіду, який ми вже маємо, і якихось власних вже висновків, які ми як спеціалісти зробили і можемо надати, ну, своїм, ну, чи не своїм клієнтам, а загальному якомусь, якоїсь спільноті, там, у вигляді статті, наприклад.
От давай про поради. От я просто нагадаю, що можна ставити запитання, і треба ставити запитання. В мене вже заготовлені Іриною Савінською запитання закінчуються, тому я закликаю вас мені в цьому допомогти. А запитання я дуже часто в себе в стрічці, чим далі, тим більше починаю бачити, що людям важко переносити системні виключення світла. Це на них тисне додатково, навіть на самих стійких. От і все більше лунають запитання. А як себе врятувати? Тобто, як не піддатися? Нас сил вистачає там подолати будь-що, але інколи нам навіть найсильнішим потрібні поради і допомога. Твої поради як психологині, а власне, що зараз може допомогти нам, тим, які продовжують боротися, але ті, які страждають від ось цих всіх масових і обстрілів, і вимкнення світла, і так далі. Давай якихось там 5, 3, 2, скільки сформуєш порад, які допомагають зараз. Ну, ти знаєш, я ж завжди кажу, що людина, ну, психічно здорова, на жаль, не може не планувати. І найбільша проблема наша – це те, що ми позбулися певних планів і певної прогнозованості. От більшість людей кажуть, ви нам скажіть, коли вимикаєте світло, ми підлаштуємося. Але важливо розуміти, що це є певний графік. І тут, звичайно, звернення більше до нашої, можливо, тих людей, які можуть на це вплинути. Якщо є певний графік, чи можливо попередження, от як про ракети, там через півгодини у вас вимкнуть світло. Це б нам було дуже корисно, тому що ми можемо прогнозувати. Якщо це не прогнозоване, це, звичайно, перетворюється в певне очікування. Навіть зараз є такі жарти, коли людина вже все підготувала до вимкнення світла, а світло не вимикається. І вона нервується і каже, ну вимикається вже, в мене там фільмів накачано, щоб подивитися, коли вимкнуть світло, а я не можу скористатися, тому що я ж не можу дивитися фільми, які накачані, тоді, коли ще не вимкнене світло. І так виходить, що нам дуже важлива прогнозованість. Тому в будь-якій непрогнозованості все одно можна знайти острівці такі прогнозованості. Чи запланувати непрогнозованість. І оце, мені здається, найкраще допоміжне. Що я буду робити, якщо буде довше? Що я буду робити, якщо буде менше? Тобто, ну, ми маємо більш бути такими адаптивними, гнучкими, і тоді в нас, ну, виявиться, ну, новий ресурс. Звичайно, це не швидко випрацьовується. Звичайно, нам треба до цього звикнути. І раніше говорили, що на звикання йде 21 день, нові дослідження кажуть ні. 6 тижнів йде набуття певної звички. І тому нам важливо зрозуміти, що нам треба виробити нові звички. Що ми робимо в цьому випадку, що в цьому? Тому що, ну, зазвичай це, ну, там десь місяць у нас такого стану. Ми ще не виробили ці свої, ну, нові якісь алгоритми. Тому, ну, трохи нам треба це запрогнозувати і дати собі інші інструменти, тому що ми дуже звикли до інструментів на кшталт комп'ютер, телефон, але я впевнена, існують і інші інструменти, щось ми можемо писати рукою, читати звичайні книжки, робити якісь, ну, домашні там справи, які можливо робити без тих речей, до яких ми звикли, щось десь підготуватися, і це дає нам певну впевненість. А вже такі великі прогнози, ну, можливо, так, ми все одно їх не можемо не створювати. Нам важливо планувати, але якщо, ну, щось відбувається не за планом, ми можемо зрозуміти, так, нам треба тут відмовитися від чогось. Ну, не знаю, від якоїсь поїздки, наприклад, яку ми запланували. Але це не говорить, що її не треба планувати. Треба планувати, і треба планувати, якщо не відбудеться. Що ми будемо робити? Ну, от, можливо, це не найбільше. Це зазвичай, ну, я бачу, почалося не тільки
Ну, а через наші ковідні і деякі речі ми теж налаштували. І мені здається, що ми взагалі така нація, яка вміє прилаштовуватися до будь-чого. І це наша сила, яку ми теж маємо усвідомити і використовувати. Якщо ми скажемо собі, ну, я точно справляюся, у мене все гаразд, то ми будемо рухатися більш, ну, скажімо так, впевнено в майбутнє і будемо щось робити. От сьогодні день волонтера, ми вітаємо всіх волонтерів, тому що саме їхніми, скажімо, руками світ робить добро. 100%. Скажи мені, будь ласка, такий момент. А от, власне, оці вимкнення світла. От в мене, я помічаю ще таку тенденцію, що на мене діє момент вимкнення і ось цього переходу. Як ти кажеш, я готуюся. Тобто в мене зараз етап підготовки, коли вимкнуть світло, навіть під час ефіру, там все підготовлено. Сам момент вимкнення світла на мене діє. От не знаю, чому не досліджувала. І ось потім вихід з цього стану, особливо з інформаційного поля, коли немає зв'язку. І от я помічаю, що багато фейків, вони якраз на ось цей вихід і зорієнтовані. Тобто ти в вакуумі, ти під тиском, ти виходиш потім, коли з'являється інтернет, інформаційне поле, і там тебе вже чекають і починають тебе лякати чи дезорієнтувати, як тільки можуть. Чи є якісь поради, як з цим справлятися, як, можливо, як наскільки це можливо, не піддаватися потім ось цим руйнівним впливам після? Ну, мені здається, що тут дуже багато є такого біологічного нашого. Тобто, ну, якісь речі, які, ну, з темрявою що? У нас з темрявою пов'язана смерть. І це завжди лякає, і це завжди, ну, з дитячого віку використовується навіть дорослими як лякалка. І, можливо, є якісь речі, які впливали колись, ну, конкретно, можливо, на тебе чи на тих людей, які так само переживають темряву. І, ну, я скажу так, що іноді можливо зробити так, щоб темрява була неповною, і залишати якийсь там безперебійник. Ну, от у мене є такі невеличкі фонарики, які працюють від павербанків. І він завжди включений. Він дуже мало бере енергії, але коли вимикається світло, в мене один фонарик залишається включеним. І мені стає нормально, ну, наче просто менше світла стало. Тому, можливо, якісь використовувати такі лайфхаки, які люди знають про себе. Я не можу сказати, що буде універсальним. Комусь, можливо, допоможе попити водички. Отут поставити біля себе, і коли вимкнули світло, взяти і просто ковтнути теплої води, повернути своє тіло до реальності, до реального життя. Хтось може мати, не знаю, горішки на столі, які він поцупить в той момент, коли це відбувається, і теж повернеться до реальності. Тобто нам треба якась, ну, заземлення. Ну, я не дуже люблю це слово, але воно тут дотичне, дуже правильно, ну, надає нам правильну якусь напрямок мислення, що нам треба повернути реальність до себе. І це можуть бути різні, ну, речі. Ну, які, ну, якимось чином дають нашому тілу розуміння, що воно живе, що воно не померло, що цей загальний страх, ну, не має під собою якогось підґрунтя, і ми тоді можемо продовжувати, ну, працювати, але ж без світла вже. Це що завгодно може бути, що завгодно. От я назвала декілька, людина, може, навіть знає, що вона робить, ну, в цьому випадку, куди вона йде, що, які в неї є реакції організму. Навіть коли нас фотографують, наше око не встигає швидко закрити, ну, це дно, здається, видно, і фотографує нашу оцю
сітківку. І виходить, що наша психіка ще більш повільна, ніж наше око. І виходячи на світло, нам треба трохи адаптуватися. І так само, коли наступає світло, нам треба прилаштуватися до того, що воно зникло. От тут метафора цього ока, яке пристосовується, вона, мені здається, дуже точною. Але просто ми ще повільніше, ніж око, це робимо. Супер. Ну, я думаю, що на цій напівоптимістичній ноті, що в нас є варіанти, будемо закінчувати. А власне, я задала майже всі питання, які Ірина підготувала і які мене хвилювали. А бачу по таймінгу, що підійшли ми до дедлайну. Питань немає від аудиторії, напевно, всі ще в бомбосховищах виходять звідти. Дякую тобі за розмову велике. Нагадаю, що з нами була Катерина Гольцберг, це дитяча і сімейна психологиня. Ось, дуже дякую тобі за чудову розмову. Дякую нашим партнерам, завдяки яким ми кожного понеділка спілкуємося з цікавими людьми і говоримо про корисні речі. Це посольство Сполучених Штатів в Україні, Українські бібліотечні асоціації і платформі аналізації і Едкемпу. Дякую за довгу співпрацю і нагадаю, що наступного понеділка, попри все, ми традиційно знову будемо говорити з черговим цікавим співрозмовником. Я вже його знаю, але завтра з'явиться анонс, обов'язково це буде цікаво. Ось, і поспілкуємося на нові теми. Дякую, всім спокійного вечора, дякую тобі ще раз, до побачення.